Шановні мешканці Харківського району, ситуація, яка склалася в країні, вимагає від кожного з нас відповідальності. З метою недопущення розповсюдження хвороб, спричинених коронавірусом, наполегливо прошу вас зберігати спокій, дотримуватися правил карантину, уважно та відповідально ставитись до свого здоров'я, здоров'я своїх близьких та оточуючих. Харківська районна державна адміністрація працює. Об'єкти критичної інфраструктури, медичні заклади, соціальні установи готові надавати будь-яку потрібну вам допомогу та підтримку. У разі необхідності ви можете зв'язатися з усіма телефонним або електронним зв'язком. Контакти ви знайдете на сайті районної державної адміністрації. Залишайтесь вдома, бережіть себе та близьких. Будьте здорові!